Всім привіт! Ви на каналі Листівки від душі. У нас червень, субота. Я сподіваюся, я сьогодні намалюю її, викладу. Малюємо отаку гарну мушлю. Цю мушлю я привезла, мені здається, або з Кінбурнської коси, або з острова Джерелгач, тобто з нашого моря. Отака вона гарна. Ну що, поїхали? Що для початку нам треба намалювати? Такий вихор. Да? Ми малюємо, я трішечки зміщую центр цієї мушлі сюди і вимальовую от цей, цю спиральку, яка йде навкруги. От, потихеньку. Якщо я мушлю отак трішки покладу сюди, то вона мені зовсім по-іншому розвернеться. Якщо ви бачите, вона стає для вас такою. Я малюю оцю штучку завіточок. І він іде отак. Наверх. Трошки розширяється. І в цей бік. Тобто ми вимальовуємо спиральку, яка виходить з центру трішечки правіше, ніж якщо папір поділити на дві рівні частини. І ми вимальовуємо таку спираль, яка закручується і йде отсюди в біки. Від мушлі відходять отакі от дуже гарні розрізи, якось вона утворювалась, росла і утворюють навколо неї не рівний круг, а з такими, наче, знаєте, наче немов ця мушля, вона як дракончик. До речі, подивилася у Вікіпедії, як правильно називати мушлю, то її називають черепашки, панцир, малюска, черепашка, да? Мушля або раковина. Тобто, як завгодно. Оцю мушлю я малювала в перспективі. Тобто вона трішечки в мене була така, лежала на столі, і я оцей бік не дуже гарно бачила. Тут я взяла її в руки, і я вже малюю її, от просто дивлячись на неї. Взагалі мушлі, вони були настільки гарні, що навіть, ну вони і є, були, вони є настільки гарні, що навіть їх використовували колись як гроші. Я думаю, що саме отакі якісь мушлі використовували, а може і оці. І от ми вимальовуємо цей. Цю спираль. Да? Трошки я, от трошки я також малюю не така, як вона є. Мені здається, вона вийшла трошки менше, ніж я хотіла. Я якось так думала. Але дивіться, я дуже сильно зараз, бачите, розбила її на такі частини, сектори. Можливо, ви не розбиваєте так, не знаю. Це просто мені так, от якось вона так захотілося її намалювати. Я підтираю гумкою. І в мене сама мушля, вона буде достатньо фантазійна. Тобто я не буду її вимальовувати дуже реалістично, а зроблю таку, ну, цікавинку в цій листівочці. Що я зараз хочу зробити? Я візьму оцей все дуже обережно і залью водичкою оцей простір навколо мушлі. Тобто я хочу, знаєте, от в морі райдуга, пісочок, пробивається сонце крізь нього, все таке, ну от якесь воно таке чисте, гарне. Якщо ви бачили Аватара нового, то ви, напевне, помічали, як дівчина там насолоджувалась, коли вона пірнула в море, як вона насолоджувалася оцією морською красою. От я хочу зробити от щось таке, щоб в нас був, ну, не просто от якась така листівка, а щось було таке, що от, ну, щось яскраве і цікаве.
беру золотисту фарбу і малюю тут. Чому? Тому що мушля, бачите, вона тут рожева. Тобто я вже вкладаю певну асоціацію сюди. Зараз я вам її поверну. Отак якось на серветку. Я трошки сьогодні, бачите, напевне, погода впливає. Не дуже вам розказувала, як вибудовується. Може, ви дивилися, просто як малюю, вам це було зрозуміло. Але якщо вам цікавіше, щоб все було розказано, то теж маякуйте, напишіть там, так, я хочу, щоб все було словами сказано, щоб все розповідалося. І от з цієї, наче раковини, да, рожевої, виходить якась така загадка. До речі, прочитала десь теж про мушлю, що зараз можу збрехати, що вона також є символом якогось переходу, да? Тобто як порталу. Ну, я думаю, вона ж дуже схожа на наш Всесвіт, да? На те, як рухаються зірки у Всесвіті, от по такому спиралевідному колі, і десь там відбувається якийсь квантовий скачок. Тобто все кудись рухається, все кудись там летить, і в якійсь точці от там от щось відбувається. Я взяла бірюзовий кобальт і дуже обережно отут от навкруги також це роблю, заливочку. Мені хочеться оцього морського якогось відтінку, щось в мене тут, я бачу, що бірюзовий кобальт трішечки такий він, там чи з жовтим я намішала, додаю до нього яскравого блакитного. Ой, не туди. І вже іншим пензликом, хоча, можливо, краще було би тим, додаю якоїсь яскравинки. Можливо, тут дуже буде класно додати і ізумрудно-зеленого зараз. Давайте його додамо сюди ж в синій, намішаємо, ізумрудно-зелений, такий, як море, наче море. І поки в нас ще папір тримає воду, поки він вологий, воно дуже гарно все розмивається. Бачите, яскравий колір, він завжди на себе увагу всю до себе перехопив. Ну, можемо ще додати трішечки якогось такого золотистого біля ракушки. Теж от кольори пісочку, кольори сонця, щось таке. І може знову ж таки жовто-лимонного. Так, відкладаю. Жовто-лимонне. Ну що, а тепер саму мушлі переходимо малювати. І будемо її малювати точно так же, як ми малювали якісь предмети, на яких є тінь. Якщо вам взагалі можна і мушлю саму розмалювати отакими яскравими якимись моментами, тобто отак от переходячи по цим зонам. Але от я думаю, мушля сама. Взагалі було б класно, якщо б в нас була тут вохра. Я її дуже люблю, але вохри немає. Тому я беру оцей золотистий колір, змішую з якимось коричневим і шукаю оцю солом'яну, таку солом'яний такий відтінок. Ще додаю трошки лимонної. Ще. О, і от якось вишукую. Отакий мені треба якийсь відтінок, щоб він трошки був не сильним таким. І починаю малювати мушлю. Малюю зверху ці штучки. Наче промальовую там, де в нас іде оце різьблення по контуру. Є. І тут
Тут точно так же. Дивіться, я вимальовую лише, от, наприклад, оцю сторону, да? От світло падає в мене отак. Тобто воно буде затемнене внизу більше. І от в ці бочка. Так цікаво, коли, знову ж таки, от я от дивлюся перший ескіз, коли вимальовуєш, от наче одна і та ж рука все це робила. Тобто я це все робила до цього. Але все рівно, от сідаєш малювати знову, і все виходить якось по-іншому. Я от навіть дивлюся, ми коли малюємо майстер-класи, я стараюся декілька разів промалювати картину, ну, наприклад, два чи там, ну, два, да, стараюся два рази, щоб приблизно собі знати, як воно піде. І все рівно потім приходимо, і все по-іншому. Це така цікавинка. Мушля, вона така пісочного кольору, вона, ну як пісочного, більше навіть до кості приближена, да? Такого біло-молочного. Тому вона трішки грязнувата, вона з таким зеленим відтінком, тому я її отак от вималювала. Я вам трішечки зараз, знаєте, позбивала вас, бо я сказала одне, але зараз трішки понамальовувала інше. Тобто я просто оцім вохрою або оцим я намішала коричневий, золотистий, жовтий, заповнила оці всі мушлі. Зараз заповнила оці всі різьблинки мушлі. Зараз я візьму ультрамарин. І от до цього кольору спробую додати ультрамарин, зробити його такий більш зелено-сірий, затемнити. І знову пройдуся по мушлі, відтіняючи ще, ну от, всі ці тіні, які я намітила, але я зроблю їх більш тонкими. Так, відвернула від себе мушлю, як це так? Як це так? Взагалі, дуже тут прикольно, що в неї от саме реберця ці, вони в неї білі. Тобто, якщо це ще бачите, це якось відмічати в цій листівочці. В нас нереалістичне малювання, в нас таке більш фантазійне. Да? Тобто, а що ти побачила у цій мушлі? І те класне. Але от тут просто таке більш, може, ну, терапевтичне, яке дозволяє нам розслабитися. Да? У нас немає такого завдання зробити 100% схожість. У нас є завдання просто пливти по течії, за течією і просто розслабитися. Є. Бачите, така гарна виходить. І знову ж таки, чим більше ми на неї звертаємо уваги, тим вона цікавішою стає. Для нас, да? Тобто вона якісь такі там таємниці в ній всередині, щось там таке є. От. Дивіться, я би на цьому, отут я вимальовувала, бачите, я тут дуже так гарненько темним виділяла. Мені хочеться от на цій мушлі зараз зупинитися, тобто от просто залишити все, як є, і не йти далі. Непогано, не добре, от просто чомусь от таке відчуття, що не треба ще її якось перевантажувати. От просто така мушля, яка просто в якихось яскравих фарбах, які розлиті, яка просто лежить. Можливо, трішечки, знову я намішала в цей золотистий коричневий ультрамарин, тобто таку ще більш синю фарбу. Можливо, трошки хочеться додати темряви, да? Щоб підкреслити, от, підкреслити тіні. Тут дуже обережно. Підкреслити оці вигини її.
пройдемося. Підкреслити, для мене тінь на раковині, я просто ще піддивляюся, вона зверху. Хочеться от і зберегти таку штуку, тобто такі якісь. Бачите, трохи яєта відволіклася, і в мене вже тінь вскрізь. Тобто і там, і взагалі. Чим більше ми додаємо оцих от шарів, тобто я нічого не роблю, в мене взагалі свій алгоритм, я йду по тіням, тільки роблю їх все темнішими і все тоншими. Тобто, ну, бачите, такі собі. І від цього вона стає більш об'ємною. Класно було б, якщо б у вас була своя якась мушля, на яку можна було так дивитися, триматися. Так. Ну що, друзі, і все. На сьогодні досить. Я думаю, що іноді просто хочеться намалювати щось таке прозоре, гарне і... ні про що більше не турбуватися. Мушля дуже гарна, вона про море, про, я не знаю, про хвилі. Мені дуже хочеться, щоб наші моря були чисті. То може ми оцією мушлею додамо якогось, дивіться, така, чи там якось її повернемо, і така. Дві різні, да? Одна з якимось досвідом і одна така. Ну що, малюйте з задоволенням, дякую, що дивилися. Гарного дня!